В Житомирі піднявся попит на оренду квартир. 13 серпня журналісти «Житомир.Інфо» вирішили дізнатися, скільки коштує оренда та з якими проблемами можна зіштовхнутися. Найбільше, звичайно, здається квартир в центрі. Нормальний ажіотаж в серпні, коли приїжджає велика кількість студентів. Читають люди в оголошеннях і критикують, да, коли не хочуть заселяти з дітками або не хочуть заселяти з домашніми улюбленцями. Але я не вважаю це проблемою, це просто звичайне побажання. Є попит, який зазвичай не зовсім закритий. Це наші захисники. Для них немає тих пропозицій в тій кількості, які хотілося б і які вони потребують. Саме повноцінна однокімнатна квартира, я уточнююсь, так? Вона може, там, наприклад, від 4,5, це малогабаритна квартира або малосімейка, як ми кажемо. В новобудові велика однокімнатна квартира, яка до 60 квадратних метрів, звичайно, вона може коштувати і 12, і 15 тисяч. Гарні сучасні меблі, гарна сучасна техніка, теплі підлоги, система охорони у дворі, відеоспостереження. Величезна різниця в діапазоні цін. Якщо ми беремо двохкімнатні квартири, так само може бути там від 6 тисяч, і в новобудовах гарно може бути до 20 тисяч. Трикімнатні квартири, зазвичай низький діапазон, схожий із двохкімнатним, але трикімнатні дуже рідко здаються. З початком повномасштабного вторгнення попит на оренду квартир значно збільшився. Ми з командою «Житомир.Інфо» вирішили оглянути однокімнатну квартиру, оренда якої коштує 13 тисяч гривень. Багато попиту, але мало об'єктів для оренди. Попит більше, скажімо, як центр, але, скажімо, в кожному районі є люди, які знімають і є бажання на інші райони. Однокімнатні, наприклад, може бути від 5 до 13, все залежить від стану квартири. Об'єкт якийсь старіший, він може там коштувати і немає ремонту, він може коштувати, наприклад, 5-7 тисяч. Якщо гарний ремонт нової квартири, новобудови, можуть бути навіть 13 тисяч. Попит не падає, оренда працює і зараз навчальний сезон починається, дуже багато студентів, які шукають житло.